Зволікання з рішучими діями, з розбудови сильної української держави уможливило збільшення впливу популістичних і радикальних політичних сил, зростання рейдерства і безкарного насильства, ерозію монополій держави на застосування сили, виникнення політизованих парамілітарних утворень. Сьогодні ресурс декларацій, косметичних реформ і напівкроків вже вичерпано. Або будуть запроваджувані і реалізовані нові підходи до вирішення системних проблем, або втілиться підготовлений Кремлем руйнівний для країни сценарій. Єдина реалістична альтернатива цьому руйнівному сценарію полягає у консолідації всіх відповідальних патріотичних сил країни навколо чинних засад конституційного ладу, ідеї керованої модернізації держави на засадах політичної і економічної свободи, а здоровлення цій основі усієї системи суспільних відносин. В фокусі суспільної ваги повинні бути проблеми сьогодення і майбутнього, а не минулого. Потрібні реалізм і відвертість в оцінці ситуації і пропонованих дій. Варто припинити маніпулювання рожевими ілюзіями світлого європейського майбутнього вже сьогодні, усвідомлюючи, що мрія про Україну в Європі, побудову вільного, справедливого і заможного суспільства, набуття європейських стандартів життя як головної мети євроінтеграції може втілитись лише завдяки важкій, послідовній і наполегливій праці всіх українців. Приклад реформації, яка відкрила перед Європою шлях до оновлення і розвитку 500 років тому, свідчить. Позитивні зміни можуть відбутись швидко і всеосяжно. Українське суспільство вже зробило неможливе. Ми зупинили російську військову машину. І тепер все залежить від волі, рук і розуму українців.